Серед найстаріших кафедр, які були створені одночасно з відкриттям університету у 1902 році, кафедра пропедевтики педіатрії ОНМДУ, яку наразі очолює доктор медичних наук, професор, експерт і член робочих груп Європейського офісу ВООЗ і ЮНІСЕФ, автор близько 150 наукових робіт, 15 монографій та навчальних посібників Олена Старець. Тут навчаються майбутні лікарі, виконуються дисертаційні роботи і впроваджуються нові досягнення науки в практику. Наші студенти мають змогу вивчати педіатрію безпосередньо біля ліжка хворого. Ще однією з родзинок нашої кафедри є наше оснащення. Кафедра оснащена дуже гарно симуляційним обладнанням. Обладнанням, що дозволяє студентам опановувати навички з ультразвукових досліджень, рентгенологічних досліджень, безпосередньо спостерігати за наданням медичної допомоги у відділенні інтенсивного нагляду. І це дає нам можливість створити комплексне уявлення про надання медичної допомоги у студентів, починаючи з другого курсу.